Проект «Зброярі». Про це продовжимо говорити з Юрієм Саком, радником міністра з питань стратегічних галузей промисловості України. Я вас вітаю. Слава Україні! Доброго ранку, героям слава. Отже, цей проект стартував цьогоріч, і вже три країни – Данія, Нідерланди і Канада – зголосилися взяти участь у проєкті. А яким чином залучаєте партнерів? Дійсно, це дуже важливий для нас проєкт, оскільки українська оборонна промисловість на сьогоднішній день спроможна виробляти набагато більше, ніж у нас є, власне, коштів для закупівель. Тому є нагальна необхідність шукати зовнішні кошти. І, як ви вірно сказали, декілька країн вже взяли на себе зобов'язання профінансувати українських виробників озброєнь. Зокрема, це першою країною була Данія, яка ще у квітні погодилася виділити 28,5 мільйонів доларів, потім це була Канада – 2,1 мільйона доларів, потім це були Нідерланди – 47 мільйонів доларів, потім знову Данія – 170 мільйонів доларів. Ну і після форуму оборонних індустрій у травні місяці, який відбувся в Брюсселі, на якому високий представник ЄС Жозеп Борель заявив і звернувся до країн Євросоюзу з закликом фінансувати власне українських виробників озброєнь для українських сил безпеки і оборони, то зараз маємо, по суті, попереднє зобов'язання на 400 мільйонів євро. Тобто загальна сума на сьогоднішній день – це вже 675 мільйонів доларів. І, звичайно, загальна мета проєкту «Зброярі» «Manufacturing Freedom» – це провести таку глобальну фандрейзингову кампанію і зібрати 10 мільярдів доларів. Тому що саме стільки не вистачає для того, щоб завантажити наші виробничі потужності так, як вони спроможні це робити. Тому робота триває, і це тільки початок. Все ж таки повернуся до питання, завдяки чому, якими шляхами ви залучаєте інші країни, які ви назвали ті, хто вже готові, а хто, з ким ведуться перемовини, хто може долучитися? На сьогоднішній день навряд чи ще є країни в Європейському Союзі чи взагалі в так званому вільному світі, які не розуміють, що перемога України у війні проти агресора є в національних інтересах не тільки України, а і всього європейського континенту та й всього вільного світу. Так? Тому сам факт того, що ми боремося за спільні цінності, факт того, що ми, власне, є захистом європейського континенту від навали агресора, від цієї орди, то це само по собі є дуже потужним мотивуючим фактором для наших партнерів брати участь у проєкті «Зброярі» «Manufacturing Freedom». Другий важливий момент – це, звичайно, обмін досвідом. На жаль, але сьогодні Україна є унікальною лабораторією для випробування і вдосконалення різних типів озброєнь. Звичайно, цей досвід є безцінним для наших партнерів за кордоном, і тому це теж їх зацікавлює. І ще слід додати, що ми також, до речі, заохочуємо наших партнерів в рамках проєкту «Зброярі» «Manufacturing Freedom» закуповувати для України комплектуючі, так, ті, які ми не можемо виготовляти в Україні, ще поки що ті, які є дороговартісними, і це таке опосередкована участь у фінансуванні українського ОПК, тому що, по суті, кошти залишаться у країнах-партнерах, але комплектуючі в результаті потраплять на наші виробництва. 400 мільйонів євро із виділених ЄС, майже 1,5 мільярда доходів Росактивів, має піти на закупівлю озброєння в українських виробників. От це теж заява профільного міністра. Про яке саме озброєння йдеться і через скільки часу воно потрапить на фронт, враховуючи те, що 1,5 мільярда ще не передані, а вони лише проголосовані, щоб їх передати? Дивіться, ну, звичайно, не всі наші партнери з різних інколи геополітичних міркувань
готові розкривати, власне, на які озброєння вони виділяють кошти. Деякі готові це робити, так як, наприклад, Канада і Нідерланди, вони виявили бажання профінансувати, проінвестувати в українських виробників дронів, безпілотних систем. Інші, такі як Данія, тобто виділяючи кошти, вони, звичайно, слухають українську сторону, а ми базуємо свої пропозиції, власне, на потребах Сил оборони і безпеки України, то вони нас слухають, але ця інформація не розкривається. Тому, ну і, звичайно, після того, як вже досягнуті якісь попередні домовленості, то наступним етапом важливим є випрацювання механізму, власне, того реалізації фінансового плану таких проєктів. Тоді підемо від зворотнього. А чого потребує фронт? В чому дефіцит з того, що каталогу, який вже існує, і яке новітнє озброєння потребують військові? Не хотілося б повторюватись, але мушу сказати знову, що всім зрозуміло, що це є найбільша з часів Другої світової війни війна, найбільш технологічна, найбільш масштабна. Так? Відповідно, у нас є величезні незакриті проблеми по абсолютно всім видам і класам озброєнь. З іншого боку, звичайно, аналіз ситуації і інформація, яку отримуємо від Генерального штабу, зокрема від Міноборони, і є задача поставлена президентом України сконцентруватися на боєприпасах, на засобах протиповітряної оборони та на дронах. Причому на безпілотних системах різних типів. І наземних, і морських, і, звичайно, дронах FPV, ударних дронах і так інше. А от по термінам, чи є такий пункт, от наскільки швидко оплачене іншою країною озброєння має потрапити на фронт? Чи це прописується і чи є можливість у партнерів контролювати цей процес? У кожному конкретному випадку випрацьовується своя система, так, звичайно, але оцей механізм реалізації фінансових домовленостей, я думаю, найпростіше це от на прикладі Данії. 16 квітня вони дали зобов'язання, ми домовилися з ними про те, що вони проінвестують 28,5 мільйонів доларів. Значить, 13 червня, тобто через два місяці, вже були підписані домовленості, в яких безпосередньо прописаний механізм фінансування. І ну, що це означає на практиці? Це означає, що є різні типи контрактів. Наприклад, є ті є фінансування контрактів, які вже укладені агенцією закупівель Міноборони, і там по суті все готово, там тільки потрібно виділити фінансування, і воно буде швидко реалізовано, відповідно швидко вироблено і доставлено на фронт. Якщо ступінь готовності контракту менша, то звичайно йдуть консультації. Наші партнери отримують від нас пропозиції, знову таки повторюся, які ми базуємо на запиті Генерального штабу Міноборони. І після того йде консультація щодо виробників, кількості озброєння, фінансування. Тому цей шлях, звичайно, трошки довший. Але в цілому робота йде щоденно, тому затримок немає. Ну і, звичайно, є ще альтернативні варіанти, як от, наприклад, анонсований Держсекретарем США Ентоні Блінкен створення так званого Defense Enterprise Fund. Так? Це, до речі, 2 мільярди американських доларів, які, зокрема, будуть направлені на інвестування в українську оборонну індустрію. І очевидно, що такий фонд, він буде мати свій механізм фінансування, про який ми згодом дізнаємося також. Чималі гроші, а от якщо говорити загалом про мету проєкту, які можливості відкриває для українських оборонних підприємств таке фінансування від наших країн-партнерів? Наскільки вони можуть збільшити обсяги і свій розвиток? Ну, дивіться, на сьогоднішній день, як ми вже сказали, третина більше
українських станків, по суті, простою. Тому короткостроково важливість цього проекту в тому, що вона дозволить наситити український оборонно-промисловий комплекс власне коштами. Коштами, які необхідні для того, щоб наші виробничі потужності. А у нас є все. Є технології, є обладнання, є інженери. Тобто брак тільки за коштами. Тому короткостроково це наситити нашу оборонну індустрію коштами. А довгостроково, звичайно, ми через цей проект, через цю ініціативу «Зброярі Manufacturing Freedom» ми розбудовуємо взаємозв'язки між українською оборонною індустрією і європейськими країнами. Так? А це дуже важливо, тому що вже неодноразово Міністерство стратегічних галузей промисловості і міністр Камишин заявляв про те, що українська оборонка буде локомотивом відновлення української економіки. Це вже відбувається, це всім зрозуміло. І, звичайно, всі наші підприємства в майбутньому будуть потребувати ринки збуту, клієнтів. І те, що зараз відбувається у форматі проекту «Зброярі», воно вибудовує ці місточки, по яким потім після нашої неминучої перемоги ми будемо взаємодіяти з нашими партнерами вже безпосередньо і для експорту нашої зброї також. Пане Юрію, дякую за вашу розповідь і за те, що знайшли час для нас. Це був Юрій Сак, радник міністра з питань стратегічної галузі промисловості України.